Друзяки, всім привіт! У нас вчора на ніч, ночі, в часів півдвінадцятого був такий страшний вітер, град, дощ. Ну, тобто ливень такий був хороший, що все, що лежало в дворі, яке вікно, там, що все повиносило, коротше, таке натворило. Ну, а так пройшовся, подивився, все вроді би нормально, нічого не позривало, все хорошо. І дивіться, що я по моїм наблюдінням. Зараз покажемо профліс, який ми купили. Бо привозили профліс, і ми зложили. Зараз покажу, по чому взяли, де взяли, і покажемо, який він. Ось так же дивіться, який був сильний дощ косий, аж куди доставала вода. Аж ось сюди. От. Оце водою забивало з вітром. Ну так, нічого, все сухе. Воно то вода зійшла. Да, криша стоїть. Ну, нічого не пострадало, слава Богу, що все хорошо. І також зараз покажу, давайте пробіжимося по цінам по профлісту, покажу, що я купив в Харківській області у нашого підписчика Ігоря. Зараз все покажу і по цінам теж скоректую. Значить, дивіться, на кришу сюди. На новий сарай ми ж готуємо весь матеріал, а тоді, щоб почати його все робити. На кришу ми купили профліст зелений, матовий, 0,45 товщина. Давай перевернемо. Ложи рядом все. Ось отакий він. Отакий цвіт листа. Ну, матовий, зелений. І ми взяли матовий зелений, щоб подивитися, який він, бо тут теж оттінки різні, на ангарі, на сараї, а це буде, воно то, понятно, зелене, але це матовий. Кажуть, що трошки краще і саме напилення товще, і краще буде, ну, служити довше. А на стіну взяли, стіну, бо сарай я хочу утепляти мінеральною ватою і профлістом стіни. На стіни взяли коричневий. Ну, обычный коричневый, толщина 0,40, высота мне надо 2,20. Посчитав, сколько штук листів, сколько я заказал. И там, где я заказывал, это в Харькове, там как? Я позвонил заказу, и они сразу, это завод, не посредники, они сразу нарезали, сколько мне надо, и привезли. То есть я сегодня, допустим, заказал, уже завтра или послезавтра они могут привезти. Я заказав, він каже, ну давай тоді на такий-то день, давай. І вже водитель утром дзвонить, я до вас виїжджаю. Тобто все капітально. Зараз розкажу, які ціни. І номера телефона по профлісту, де я брав, оставлю в коментарях і закріплю під відео. Дзвоніть, дуже хороші люди, і нема такого, що давайте предоплату, там 40%, а тоді ми вам будемо його тільки робити, або там готувати. Я відправив предоплату 890 гривень. І вони все нарізали, привезли, і з водителем я розчитався. Зараз я по цінам скоректую. В мене просто накладна в телефоні. В Вайбері, зараз гляну. Так, так. Завод по профлісту, ага. Зараз вам скажу, що по чому. Профліс ПК-20, зелений. Це той, що ми брали на кришу. 225 гривень. А, коричневий в мене теж. Коричневий глянцевий, 0,45 товщина. Я думав 0,40. 0,45 коричневий. 195 гривень, 0,45 і те 0,40, я думав 0,40, щось перепутав. Потім коньки, 270 гривень штука двохметровий. І торцеві планки, щоб по торцям криші. Зараз скажу. Торцева планка, 240 гривень, 270 коньок, зелений. І торцеві 240 гривень. Ну, качество металу хороше. Не такий коричневий, як я брав собі на ангар. Я брав самий-самий дешевий, самий тонкий. Воно то служить, нікуди не дінеться. Це, думаю, на сарай
щоб було більш-менш нормально. Тобто, він каже, чуть-чуть більше заплати, нормальну товщину візьми, і буде красивий, не буде м'ятин, погнуто і так далі. Ото ми так взяли і коричневий, і зелений, ну все. І виходить, дерево є, ой, брус є, шальовка є, листок є, тепер осталось вату і ОСБ. Ну це ми вже почнемо робити, що є, а то вже утеплення і ОСБ, то вже трошки на позже відложимо. Тепер дивіться, що ми зараз почали робити. Ми почали зараз, Саня, очищає шпильки. Скільки ти, Саня, вже очистив? Штук 10 очистив, ну ще та сторона, дав ти. І обратіть внимання, Сашко постригся. І робить в рукавицях. Одіває рукавиці і робить в рукавицях. Вони в нього завжди лежать, а ви мені пишете, дай йому рукавиці, ти в рукавицях, а він без рукавиць. Я привик, я без них не можу нічого робити. А він ще так, шалтай-болтай. Оце ж заставляємо одівати. Щоб він одівав. Так він і постригся, і в рукавицях, і тепер... Не шалтай. Ну не шалтай-болтай, а болтай-шалтай. Так, дивіться, що ми купили. Позвонив на... Віки позвонив наш підписник із Харківської області. І каже, що в мене є отакі от решотки. Ось такі. Штук 25-30. Потім є отакі от рамки. Ось із уголка. Це уголок у нас виходить 40-й або 45-й. Стінка 4. Отакі от. І от дивіться, оцей уголок. Його розпусти. Раз, два, почти 4 метри погонних буде самого уголка. Ось. А мені ж треба... уголки і самі сітки на перегородки, на новий сарай, на двері сітки, щоб вони ж не виходили. І, коротше, я купив, недорого брав. Не, ну, оцей, ось, допустимо, оцей рамку уголка 100 гривень. І виходить, якщо я розпущу, 25 гривень погонний метр уголка. Нормальна ціна? Хороша. По 25 гривень метр. Отлично. Так само і ванну. Каже, візьми ванну, ванна. 200 гривень. Зачем я взяв ванну? У мене ж тепер з'явиться в раціоні ячмінь. У мене для пшениці, для всього ящики є, для ячменя нема. Взяв, буде, помиємо її, поставимо туди в кормовий цех, будемо дроблений ячмінь сюди, ну, щоб робити комбікорм. За 200 гривень. Також двоє дверей мені в новий сарай підходить і висота, і ширина. Чуть-чуть треба уменшити. Двоє дверей. Дивіться. Які хороші двері у новий сарай. Входні. Шикарні, шикарні. По 250 гривень одна дверка. Ну що, погано? Отлично. І три банки краски. Грунтовки. Це теж він. І отакі ось сітки. Теж недорого. Отакі сітки. І 25 штук їх, по-моєму. І отак ми ось, допустимо, в сараї льожа їх поваримо. Ну, тут є більші, є менші. Отак льожа. І щоб поросята мордочки не просовували, може я ще маленьку таку кину. Одну. Якщо для маленьких. Ось, готова сітка вже на сарай. Готова сітка зрізав на двері вже. Двері маленька теж сіткою. Що, погано? Хорошо. Це ж отак є. І робимо сарай, не так, що уф, а його нове купи, підготавлюємося по чуть-чуть, деяку беушку, щоб дешевше. І потім отак все підсобираю, а потім починаю вже робити. І воно є з чого робити. І недорого, виходить, все купив, також профліс. Профліс я брав на ангар, такі самі ціни. Там 5-10 гривень різниці, так це я брав в тому году. В прошлому году, так, да, в декабрі. І такі самі ціни, і ще, а качество лучше, і виходить ті самі ціни, що я й брав. Тобто советую дуже оцих хлопців, де я брав в Харкові профліс. Дзвоніть, там Діма, він вам об'яснить, що вам лучше, як лучше. Тобто нормально. Підход такий колосальний, ну от спеціалісти. І він каже, ми ж не то, що там посередники, що і, там десь, щоб знайти подешевше і вам втулить. Ми, каже, завод, який вам треба, зразу відрізаємо. От 20 сантиметрів. І, по-моєму, до 8 чи до 12 метрів. І доставку можете і самі поїхати забрати.
То есть вот так. Также вікно пластикове, нове. Це теж я у Ігоря цього купив. Кстати, Ігор, спасибо, все понравилось, все привезли, вигрузили. Тобі здорове, величезне дякуємо. От нашої сім'ї, бо воно все ділове і все пригодиться. Ось дивіться, вікно пластикове, нове, вон, можна обдирати пленки. 500 гривень. І недорого, і хорошо. Или в беседку в будущую його пристрою, или в сарай сюди на фронтон на новий. Ну, поки ще думаю, в сарай вроді би жалко, таке вікно хороше, напевно, все-таки в беседку. І виходить, що метал вже на сарай у нас є, під бак, під воду зварить каркас. Є з чого, так що я там хочу на, в будущем навес робити перед сараєм, іменно на вході навес, щоб був по всій длині. Це якраз цей уголок в мене піде, якраз длина хороша, яка мені треба. Сітки є. Ну, виходить, і так же, як бонус, він мені подарив, щоб я забув сказати. Ігор, спасибо, все дуже понравилось, і бонус твій теж понравився. Покажу, що подарив як бонус. Ось це моє старе кресло, ну що я його підварив, зробив, воно в мене там розломане було, зварив і так, ну, сидимо тут, кофе п'ємо, чай. А це Ігор мені подарив. Ось, так, да, воно беушне, там одна ножка відпала, вона там лежить, я заварю, розберу. Ну, ми вже не пользуємося. О! Дивіться, як хорошо. І хоп, все. Ну тут, правда, не я сижу. Я сижу отам, а тут Сашко сидить. Олександр Сергійович. І оце теж він подарив. І ось дивіться, жари немає, ну прохлада, дня. Я все одно вентилятор свій ставлю. Ось отак. І воно туди задуває, там свіженько, хорошо. Оце як вентилятор, ну як купив цей вентилятор, поставив в сараї. Навіть вчора, ну жара була, не знаю, градусів, наверное, 40, да, Вік? Тіні, градусів 40, сарай більш-менш нормальний. Тобто оцей вентилятор по центру, він в мене якраз хорошо розпиляє воздух, достає почти до кінця по проходу і витягує витяжки. Що, Сань, ти все вже? Дощ. А? Дощ. А. Я ж на борту мені там капав. Дощ. От бачите, опять пішов дощ. Ну воно і чути по криші, що пішов дощ. Ось, дивіться, де сидить Сергійович, він там на коричневе сідає, а я тут ось збоку біля нього. І отож сидим так, ля-ля та поля, то кофе п'ємо. Став, кстати, Сань, кофе поп'ємо. Хороша ідея, да. Так що, друзі, то такі діла. Тепер що виходить? Пошли, Вік, пошли. Також ми збираємо яблука напроти у нашого, у Вікиного батька. Ось, збираємо яблука кожен день. Утром і вечором відро яблук даємо поросятам. Бак, спасибо нашим підписникам, посоветували лий туди уксус. Я, коротше, води набираю літрів 50, може чуть більше, уксуса бутилку. І з Сашком, а то в місті отак болтаємо, болтаємо, так, так, покрутили, повертіли. Вимили капітально, взагалі хорошо. Ну, тобто бак внутрі, ну, не де нічого. Ну, ще сполосне, наверное, да, раз. Сполоснемо і будемо закидувати. Тепер вже ми починаємо, ну не прямо зараз, зараз то дощ, починаємо займатися кришою. Саня зараз порозматував усі шпільки, от скотча, ще трошки йому залишилося. І будемо заходити сюди. Шпільки верхні він всі розматує. Будемо насаджувати брус, просверлювати, садити брус, закручувати. І почнемо ставити стропільні пари. Також, напевно, я ці шпільки, так як і казав, теж на них пластину прикручу гайкою і пластину туди закріплю, ну, щоб крепше держалось. Ого, води набрало. Ти думаєш, викачувати треба? Ні, Вік, викачувати не треба, я тобі об'ясню чого. Ну ж там низина, просто ту клітку перву треба буде запускати. А сюди. А ось сюди
А тут води нема вообще. Сухо. Сухо. От тобі. Воно ж получається перепад на 14 метрів, 45 там или 50 сантиметрів. Це вже повненько, а тут ще ні, оце відділення ще пусте, без води. Треба просто, як я розумію, запускати першу ту клітку, хай набирається, щоб какашки падали не на сухий бетон, а у воду. Потім другу оцю заселяти і третю ту заселяти. І тепер дивіться, у нас є вікна з холодильних камерів. Треба купити ще, може, чуть-чуть. А, бруса в мене хватає на рамки, на все. Бруса в мене хватає і на короба для вікон, і короба для дверей. Хватає. Вікна є з холодильників, двері. Вони використовуються як вікна. Потім самі двері, вже дві двері є, одну дверь, або десь знайдемо, ну і на кранях хтось зробить з того, що залишиться. Профліст є, ну так все є, крім утеплення і того, і все, і можна. Можна вже, і навіть вже в нас і решетки є, перегородки всі є. І маленькі дверки вирізали з цієї арматури, з сітки, решетки. Сюди двері хороші будуть. Уголок на обрамірувати на вході, щоб приварити туди і навіси, і все. Тобто отак ось. Я, прежде чим щось робити, щоб десь щось знайти. І оце ж починаю шукати. То той предложив щось, то той. Вчора пшениці багато хто мені предлагав. Ну, поки не спішимо, тому що зараз дожди, все, щоб і влага була нормальна, і ціна нормальна. Тобто кожен дивиться по своїй, ну, по своїм можливостям. Хто предлагає чуть дорожче, хто чуть дешевше. Ну, кожен по-разному. Ну, подивимося, в кого нам більше понравиться, більше підійде і по цінам, і по можливостям, і по розстоянню, в того і возьму. Тобто будемо дивитися. Поки ми не спішимо, щоб там ктариться пшениці купляти, у нас ще особо так, щоб там прям 100% уборка не почалась. Так, там, ну щоб там прям всі масово ще уборки нема. Тому вирішили, поки не спішить, по пшениці, по ячменю. Ну і також вирішили, будемо брати теж ячмінь. Якщо ячмінь більш-менш нормальний, то візьмемо. Ось, бачите, ви кажете, висота двер дуже висока, мені писали. Ось я стою на плітах, це як я й буду йти. Якраз під мій рост. У мене рост 2,45. Ні, якраз нормально, 2 метри двері. Навіть 1,95 м. У мене 1,75 м, 1,85 м, навіть нема 1,90 м, чуть менше. Ну, отак. А тут а щось тоді ще, мабуть, або бетоном зальємо, такий типу порожок. Ну а тут же буде в нас впереді отмостка. Я хочу вже ці уголки, що то ми в Ігоря купили. Тут я буду робити навіс такий, чуть-чуть. А так, ну це со временем, не зразу. Зробимо навіс. Щоб тут буде залито, там відра поставив, чи тачку привіз, поставив під навіс і спокійно управляється. Отак, друзяки. І от дивіться, йде дощ. Особо нічим займатися. Зараз будемо, скоріше всього, дробити пшеницю, ту стару. Хоча вчора надробили, ну будемо ще дробити. Перетягнемо ванну і може ванну ще дробити будемо, так? А потім уже... Намішати. Ну намішати, так. Да. Займатися кормовою базою, поки йде дощі. Зараз профліст накриємо, він то води і не боїться. Ну просто що, отак. Також ще є новості по самому сараю, ну то вже в понеділок вам покажу. І отак ось ми, допустимо, щось робимо із Сергійовичем. Я приходжу, він уже кофе наколоцькав. І сидимо. Бачите? І сидимо, п'ємо кофе, общаємося. А пам'ятаєте, хтось мені писав, як я строю сарай тут, і писали, що типу роби напротив, отут в цьому сараї, де ми зараз сидимо, напротив, ну покажи оці двері, оці двері, напротив цього коридору впереді ще двері, де в нас стоїть вода з баком.
І типа ти будеш вивозити навоз оттуда, от свиноматок, і все в тебе буде чорне, все буде в навозі, все буде, ну, таке. І от дивіться, скільки це ми. Ну, по-моєму, третій год уже сарай в експлуатації. І от, покажи проход, що у нас все в навозі. От, дивіться. От писали, що типа роби там дверь, бо як ти будеш навоз сюди возити? Обично, ми там убрали в тачечку і тачкою поїхав. Щоб щось з тачки випадало, такого не було. Бувало, як їх дуже багато, що приходилось тачку з горою. То, мабуть, пару разів було, що там щось капнуло. А так, що... І все, так. І виходить, це ж ми робили як боню, а використовуємо її як, типа, чай попити, там, це все. Посидіть, перекурить, побазікать. Ну, а так, друзі. Так що всім спасибо за внимание. И всем что, Сань? Лайки вверх, всем в Дубай. Хвости вверх, все вверх и всем пока.